уже закінчився. Ні, Віка ще не видно. Ну не хвилюйся, ми будемо в час. Привіт! Привіт! Я так рада тебе бачити. Ой, Віко, подивись, це ж сам Фаза Крісмас. Якийсь дивний дідусь. Це хто, Дід Мороз? Віко, посміхнись. Існує така традиція, що починаючи з 1 грудня, всі англійці шлють новорічні листівки своїм близьким і друзям. Крісмас-постка. Мамо, ми вже вдома. Добре, я вас зачекалася. Здравствуй, Віка. Так, давайте будемо накривати на стіл, бо скоро гості до нас завітають. Яка ти гарна! Яка ти гарна, красива! Віко, англійці дуже люблять пожартувати. Тому перед різдвяною трапезою у кожного на столі лежить така хлопавка. Мері Крісмас! Дякуємо тобі, Віка, що ти завітала до нас в гості. Передавай привіт усім нашим знайомим. Добре. Іринко, і ти мені пообіцяй, що наступний Новий рік ми будемо святкувати у мене, у нашій рідній Україні. Домовились! Гудбай!